Ваша ініціатива, оскільки ви виступили як ініціатор сесії, так? Питання звучить про діяльність керівництва Бродівської районної ради та образу депутатів. Хто і чим саме образив депутатів районної ради? По-перше, це не була тільки моя ініціатива, це була підпис 12 депутатів. І наша сесія не можна сказати. І коли я спілкувався на попередній сесії, були можливості ні висказатися, ні сказати свої думки. Але ви двічі виступали. Від мікрофона в залі і від мікрофона поки що був на трибуні. Дуже добре, що я виступав двічі, але перший раз я виступав за надання воїнам АТО, дітям воїнам АТО, зняття плати за обіди дітей в школі. Другий раз виступав на трибуні, коли задавав пану Шведу питання про створення госпіталю Кукургів, бо його доповідь була не про створення госпіталю Кукургів, не про охорону здоров'я в Бродівському районі, а його доповідь була як голови районної ради по звинуваченню головного лікаря району без господарності. До речі, чисто по-людськи, якщо розбиратися в тому чисто по-людськи, якщо ви маєте на протязі року проблеми до головного лікаря, до господарника, ставте ті питання поступово. Не рішає людина, звільняйте, доказуйте. Але перетворити і зробити травлю людини, ну це нікому не личить. В нас ще в районі такого не було ніколи. Це перший раз за історію Бродівського району, коли просто людину травлять. І травлять її не тільки, чому я ініціював, не тільки тут на сесії, а травлять в мережах соціальних. Сказали, що я працюю як європейський політик, спілкуюся через соцмережі. Ну, єдине, що хочу дійсно повторити, в попередньому скликанні не було такої прозорості влади і громади. Не було такої прозорості влади і молоді. Я якраз та її представник, я не кажу, що я настільки молодий політик, я вже, можливо, і не молодий середнього віку, вважаю, але я маю своїх дітей, які вже є повнолітні, і вони завжди наголошують. От мама, ну ми навіть не знаємо, що в стінах районної ради твориться. Газета подає одну інформацію, телебачення іншу, але ми ще хочемо знати і емоції. Має бути якась така, як би сказати, бачення людське. Має бути якась співпраця. Я хочу сидіти на сесії так. Якщо я щось не так говорю, мені не тільки оцінка самого депутата важлива, мені важлива оцінка будь-якого жителя нашої Бродівщини. Можливо, я про щось мрію надреальне, але я хочу бути відкрита для будь-якого громадянина нашого району. Ну, там звучало інше трішки питання. Так. Що ви через соцмережі не встигаєте виконувати свою основну роботу? Чи перешкоджають соцмережі? Можу сказати єдине, мені соцмережі аж ніяким чином не перешкоджають. По-перше, я ніколи в робочий час, отак, щоб спеціально користувалася соціальними мережами, в мене немає можливості. Є можливість якоїсь там хвилинки чи ще щось, в мене є під руками завжди телефон. Я можу одночасно спілкуватися з людиною і ще робити дописи. Є така можливість. Перший реальний шанс, дійсно, що я перевершила сама себе. Сама собі особисто дивуюся, я сама собі такого піару би не змогла зробити, але я його зробила завдяки партії «Свобода», за що їй дуже вдячна. За плакат, за ту можливість, під час зриву тієї сесії в мене була можливість, поки вони билися, поки вони сперечалися, викладати всю інформацію в соцмережі, щоб люди мали можливість не тільки чути сесію, ще й бачити і аналізувати. Можливо, я зробила погано, можливо, я зробила добре. Не мені це вирішувати, а, звичайно, будь-якому жителю району. Ну що ж, активісти від «Свободи», старайтеся більше, і це лише на користь вирішення. Це йде на користь, стимулює. Отже, закид депутата Дідика про те, що ініціатива розмови була за вами. Ніяким чином я не була ініціатором тієї розмови, тому що Дідик – саме та людина, з якою би я найменше би хотіла зустрічатися. Чому? А тому, що його в чому тільки не звинувачують нам в нашому районі, не особисто я. От те, що я почула і від наших депутатів. Неперевірених фактів ми не даємо. По-перше, неперевірені факти я не збираюся казати, але те, що говорять люди, нехай це не повністю правда, але якесь, просто би так люди не говорили. Мені образливо було на сесії почути те,
що я сама питалась, як, що зі мною буде, де буде. Є відповідний запис. Його можливість буде прослухати. Можливо, я і на Фейсбук виставлю, можливо, я і виставлю в контакт, щоб кожен міг проаналізувати, чи я чогось боялася, чи я щось особисто просила, чи я взагалі хотіла домовлятися з депутатом Дідиком. Ні в якому випадку я не підставляю команду, з якою я працюю.